Тут, на території Лановецького дитячого садочка «Ромашка», над упорядкуванням території після ремонту фасаду працюють Баран Микола та Ярослав Черешнюк. Їх на ці громадські роботи направила служба зайнятості. От виставляємо зараз бордюри і далі бруківка піде, вон лежить. Бруківку там перед входом все положити треба. Рік працював на швейній фабриці. Як був в 90-му році в нас такий той, ну, цехи по селах були, то я там робив 2 роки. А цех розлетівся в 93-му, робив вже де хоче. Де казали, там робив, де була робота, гроші. А зараз на даний час тут працюємо, діткам робимо красоту. Директор дитячого садочка «Ромашка» Світлана Гнатюк розповіла, у навчальному закладі працює 3 технічних працівників. Проте на даний момент цього недостатньо. Вони нам дуже-дуже потрібні, ці люди, тому що колектив, як я вже казала, у нас здебільшого жіночий, а роботи важкі. Чоловіків у нас мало, ну, нам вони реально допоможуть. Крім того, наскільки ми взнали, один із цих працівників, Микола Баран, він володіє майстерністю в будівельних роботах. Він майстер свого роду, а роботи такі, що щось поправити більш точні, і ми плануємо його просити і далі, якщо це буде можливо, щоб він з нами залишився. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями Лановецької районної філії Тернопільського обласного центру зайнятості Ірина Грицай розповіла про умови працевлаштування на громадські роботи. 8-годинний звичайний робочий день. Людина, яка працює на громадських роботах, має повний пакет соціальних програм. Тобто це звичайна робота, тільки єдине відрізняється чим, що обов'язкова умова – це створення додаткового робочого місця. Тобто це не може прийматися людина на звичайне робоче місце. Це створюється додаткове робоче місце. І роботи ці є, носять строковий характер. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини.